COVID-19 атакує, але у Мінохорони здоров'я нагадують і про інші небезпечні інфекції, яких можна запобігти, зробивши щеплення. І у сьогоднішній непростій ситуації, коли вирує коронавірус, це питання, кажуть, особливо на часі. Бо не можна допустити спалахів інших небезпечних хвороб. Тому МОЗ навіть не припиняло проведення вакцинації населення. Радять батькам і зараз дотримуватися календаря профілактичних щеплень. Тим більше розроблені певні правила проведення безпечної імунізації у медзакладах. В школі вас можуть попросити надати відповідну довідку щодо дотримання календаря щеплень, тобто те, що стосується вакцинації дітей. За весь час пандемії ми постійно наголошували, що ми не припиняли вакцинацію. Це не просто безпечно, це має велику необхідність, тому що ми вакцинуємо дітей від дуже серйозних хвороб, дуже загрозливих хвороб. Тому я, користуючись нагодою, звертаюсь до всіх батьків щодо дотримання календаря щеплень. Дітей треба вакцинувати, треба робити їм щеплення, щоб вони не захворіли. Разом з тим, у школах з початком навчального року повинні суворо дотримуватися правил карантину і створити безпечні умови для дітей, щоб не допустити розповсюдження коронавірусної інфекції, яка не збавляє обертів. Адже останнім часом в Україні щодня реєструється близько 1500 нових випадків захворювання. Кількість захворівших в нас не падає, вона зростає, якщо подивитися на ту динаміку, яку ми спостерігаємо протягом останніх двох тижнів. І вважаємо, що дуже важливо дотримуватися всіх рекомендацій, які дають Міністерство охорони здоров'я, всіх правил, які встановлені на території країни. Це дуже важливо, щоб ми могли перемогти нарешті коронавірусну хворобу, щоб ми могли перемогти COVID-19 і повернутися нарешті до звичайного життя. Наразі, як зазначили на нараді під головуванням президента щодо запобігання поширенню коронавірусної хвороби, уряд перевірятиме лікарні, аби бути готовими до другої хвилі COVID-19, якщо вона настане восени. Поліція, в свою чергу, посилює роботу щодо дотримання карантинних заходів громадянами. Зазначають, на сьогодні вже виявлено 114 тисяч порушень при використанні додатку «Дій вдома». Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті.